Знову вітаю глядачів на каналі «Перший діловий». Ми продовжуємо мовлення і на цю мить говоримо про таке. В Україні дефіцит мінеральних добрив. Про це повідомляють у Міністерстві аграрної політики. Міндобрива подорожчали втричі, а от весняна посівна забезпечена ними лише на 22%. Наскільки критичним є ось цей брак добрив для сільськогосподарського бізнесу? І, власне кажучи, як замінити нестачу і скільки це буде коштувати? Тож, про усе це говоримо із нашою гостою. Це Ольга Трофімцева, виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства у 2019 році. А також посол з особливих дорученням ЗЕС України. Пані Ольго, вітаю вас. Добрий день. Дякую, що сьогодні завітали до нашої історії, що маю нагоду з вами поспілкуватися, адже дійсно, ну, принаймні, якщо читати зараз аграрні статті і засоби масової інформації, ця проблема, вона якось дуже активно обговорюється. Абсолютно. Ми не можемо ігнорувати цю тему, ми канал про бізнес і для бізнесу, тож давайте будемо розбиратися. Дивіться, я то взагалі знаю, що ось ця проблема з нестачею добру, вона ж не вперше в Україні. Не вперше, от якось так з року в рік це повторюється. Чому це відбувається? А ви знаєте, насправді я б трошки підкоригувала цю тезу, тому що мова йде не стільки про нестачу добрив, як такого дефіциту, до речі, у нас на ринку немає, тому що у нас і є власні виробники, як мінімум 5, на сьогоднішній день 4 великих компанії, які виробляють азотні добрива, так? І є імпорт, який також присутній, і ми про це, думаю, пізніше трошки поговоримо. Мова зараз іде саме про те, що наприкінці 2021 року особливо дійсно здорожчали дуже добрива, особливо азотної групи. Мова йде про ті добрива, для виробництва яких основною сировиною є газ. Відповідно, коли почала зростати ціна на енергоносії, в тому числі на газ, дуже підвищилися, надзвичайно критично підвищились ціни і на ось цю групу добрив, на селітру, на карбамід в 2-3 рази, як ви правильно сказали. І це було такий шоковий стан в цьому сенсі. Тому я б говорила, напевно, про певний дисбаланс на ринку добрив, який дійсно вже існує не перший рік. І не перший рік ідуть дискусії між нашими хіміками і аграріями, що зробити, щоб збалансувати цей ринок. Але зараз ситуація досить критична, тут я з вами погоджуюсь. І чому ось обговорення дійсно ведеться, ну, майже скрізь на всіх площадках, якщо подивитись. Тому що якраз впало ось це значне здорощення і ось посівна, яка компанія, ось буквально да, почнеться в наших південних областях вже досить скоро. Я перепрошую, переб'ю вас, те, що кажуть, що лише на 22% забезпечено. Це дійсно так? Так, це означає, що на 22% закупили. Так, закупили. Аграрії, ось вже безпосередньо кінцеві споживачі, тобто маленькі фермери, середні фермери, яких досить багато у нас в Україні, і яких, для яких, до речі, якраз і є ця проблема найбільш критичною. Тому що, коли ми говоримо про великих виробників, про кооперативи, вони зазвичай заздалегідь, звичайно, добрива купують і за певними програмами форвардними. І це було зроблено ще десь влітку минулого року. А ось маленькі фермери і такі мікромаленькі фермери, вони залишились дійсно зараз в такій ситуації, що добрив у них немає, вони їх не змогли купити. І, звичайно, зараз ця ціна. Ціна, яка буде змушувати їх, про це теж говорять всі, і самі фермери, і експерти, будуть змушувати їх, звичайно, переглядати норми внесення добрив. А це означає, що, напевно, ми маємо очікувати нижчі врожаї такого. Здорожчання продукції може бути? Так, звичайно. Це, до речі, ось якраз про цю ланцюгову реакцію. Чому? Тобто воно все одне за одним таки тягнеться. Звичайно, звичайно. Дивіться, от цікавий такий момент. От я знаю, що ще наприкінці минулого року, до речі, на нараді в Міністерстві агрополітики спілка хіміків, вони пропонували от надати уряду в борг там 750, здається, мільйонів кубів газу для того, щоб можна було забезпечити. Підписати. Так, здається ж, ініціатива непогана і вона дійсно важлива. Непогана. Чому тоді не відбулося? Ви знаєте, це дуже добре запитання. Я теж не знаю чому, тому що насправді мала держава ще почати реагувати трошки раніше, звичайно, не наприкінці року. І про це говорили і ми, і я з свого боку говорила так з експертами ринку, тому що потрібно було шукати дієві і швидкі інструменти, яким чином можна збалансувати цей ринок і трошки хоча б дати можливість не за такою високою ціною закуповувати добрива для цих малих і середніх виробників. І варіанти були два. Або фактично дійсно якимось чином спробувати знизити цю ціну газу для виробників, для наших хіміків, для виробників добрив, або ще один варіант, який залишається, до речі, це спробувати зараз дуже швидко запровадити якусь програму підтримки саме для малих фермерів, тобто або компенсувати частину вартості тих добрив, які будуть купувати саме малі дрібні фермери в Україні, або ще щось. Меморандум, наскільки я знаю, була проблема чомусь з боку Міненерго, яке спочатку погодилося, а потім все-таки не підписало цей меморандум і відповідно не відбулося ось цієї програми. І це дуже прикро, тому що, можливо, це дійсно допомогло трошки ринок вирівняти. А зараз, як я вже сказала, можна спробувати
спробувати ось такий варіант для кінцевого споживача, теж ціну якимось чином знизити для саме тих, хто найбільш якраз критично потерпає так від цієї високої ціни. Ось знаєте, мені здається, що ось ця ситуація, яка зараз відбувається, от з ціною на мінеральні добрива, вона ось типова для України. Це знаєте, як з опалювальним сезоном. Тобто, десь вже там у жовтні-листопаді ми звітуємо про те, що у нас брак ресурсу, хоча ще влітку можна було починати. Так, абсолютно. Так само і тут. Ви кажете, що потрібно було думати про це заздалегідь. Абсолютно, це системна проблема, і заздалегідь я навіть не маю на увазі літо минулого року, а я маю на увазі, це дійсно має бути системне вирішення цієї проблеми, тому що ви абсолютно правильно сказали на самому початку, це вже не перший рік, коли ми маємо якісь турбуленції як на ринку. Взимку. Абсолютно. Ми ж знаємо, що у нас починається посівна компанія. Так, такого не було, а тут раптом. Як говорять, знову ж таки, дійсно раптова проблема. Має бути дійсно системний підхід, і тут я б радила дуже всім центральним органам влади, які задіяні, скажімо так, з усіх боків, тобто Міністерство аграрної політики, Міністерство економіки, Міненерго, асоціаціям профільним, сідати за один стіл і випрацьовувати певний такий системний підхід в аграрній політиці до того, яким чином має ринок добру у нас стратегічно розвиватись, регулюватись, які, наприклад, дійсно, давайте не забувати, що у нас також є проблеми з імпортом добрив. Чому? Тому що такі великі постачальники, як би це прикро не було, наприклад, Росія, з якою ми продовжуємо купувати добрива чи напряму, чи через Білорусь, чи Казахстан, чи Узбекистан, вона, наприклад, через цю ситуацію критичну, насправді, як і Білорусь, припиняє експорт, так? Добрив якраз на сезон, який важливий для власних фермерів. Бачите, а я хотіла, до речі, і запитати, чи може нам допомогти імпорт наразі якось може, вирішити ні, ситуацію? В будь-якому випадку допоможе, і це потрібно робити, імпортувати, тому що, ще раз, ми не можемо закрити наш ринок з різних причин, і це не має робитися, але імпорт має бути диверсифікованим. Дійсно, це ми завжди наголошували на тому, що ми не можемо залежати від одного-двох джерел імпорту таких важливих мінеральних добрив, азотних добрив, тому ми маємо імпортувати із Європейського Союзу, ми маємо імпортувати із Турції, якщо немає у нас з Туреччини, якщо у нас немає достатньо власного виробництва. Наскільки дорожчі імпортні добрива, чи по кишені вони нашим вітчизняним аграріям? Ви знаєте, так, вони по кишені, вони не дорожчі. Оце якраз і є та проблемна ситуація, з якою потрібно розбиратися системно. Чому українські аграрії завжди скаржились на те, що українські виробники на внутрішньому ринку продають добрива дорожчі, ніж вони це роблять на експорт. З чим це пов'язано? Що це за демпінг такий цікавий? Ось, і це дійсно величезна така тема, з якою потрібно працювати системно. Інакше ми за один рік, знову ж таки, будемо мати таку ж проблему десь, можливо, або восени. І це, знаєте, дійсно проблема, знову ж таки, не тільки аграрного ринку. Абсолютно. І всіх інших абсолютно галузей, коли ми знаємо, що замість того, щоб використовувати там вітчизняні машини там для будівництва, ще щось, ми звертаємося так. Це питання, коли ми маємо свій ресурс. Так, але це питання, насправді, дуже таке прагматичне. Так, з одного боку, я абсолютно підтримую тезу про те, що ми маємо розвивати власне виробництво, особливо, коли мова йде про такі серйозні виробництва, технологічні виробництва. Але з іншого боку, я завжди закликаю наших виробників в будь-якій галузі, до речі, чи машинобудування, чи ось хімічна галузь, яка займається добривами, і деякі компанії роблять це. Вони мають також ставати більш ефективними, модернізувати своє виробництво, щоб, можливо, також використовувати менше газу, так, або якимось чином мати можливість ціну виробництва зменшувати, і так далі, тому подібне. Тобто працювати над своєю конкурентноспроможністю, працювати над своєю ефективністю для того, щоб бути конкурентними на внутрішньому ринку з імпортерами і бути конкурентними на зовнішніх ринках. А скажіть, якщо ми говоримо зараз про те, що занадто висока ціна на добрива, чи може це свідчити про те, що підприємці будуть менше їх закуповувати і саме ринок буде простоювати мінеральних добрив? Простоювати він точно не буде, тому що це якраз та складова для аграрного виробництва, без якої ніяк. Єдине, що про що говорять теж і профільні асоціації, і виробники, про те, що буде менше, напевно, закуповуватись добрив. Дійсно, прогнозоване зменшення обсягу ринку – це десь всього лише 9-11%. Це не так багато, з одного боку. А з іншого боку, ми знову ж таки маємо розуміти, що для середніх і великих компаній, можливо, це зменшення не буде таким критичним. А ось як відреагують маленькі, тут вже складніше. І я думаю, що там якраз ось обсяги закупівлі мінеральних добрив, азотних добрив будуть
більшими, і відповідно теж внесення, як я вже говорила, так буде коригуватися більш серйозно. Тобто, якщо от підсумовувати нашу розмову, говорили про те, які це може мати негативні наслідки, так. Це може позначитися на кожному українцю, який абсолютно буде купувати продукти харчування. Безпеку. Так, це дійсно вона цей ланцюжок тягнеться. Що робити? Ви там казали, що треба говорити, тобто вести якийсь конструктивний діалог. Потрібно не просто говорити, так? Потрібно, щоб цей діалог дійсно був ось конструктивним, системним, аргументованим, і він до чогось призвів. Тобто, щоб ми мали на виході дійсно або якусь спільно вироблену стратегію, але не просто стратегію, знову ж таки, яка буде покладена в шухлядку і буде десь там собі спокійно лежати. Яка буде тільки в теорії працювати. Звичайно, це потрібно дійсно, напевно, на рівні Кабінету міністрів в даному випадку, тому що задіяні різні стейкхолдери з різних секторів економіки України, зробити і подивитися на ось так системно, яка у нас має бути стратегія розвитку АПК, враховуючи ось якраз і такий важливий сектор, як постачання мінеральних азотних добрив, як мінімум на 5 років подивитись вперед. А скажіть, от на вашу думку, так, також мені цікаво, що ще повинен зараз зробити уряд, от в першу чергу, щоб підтримати сектор? Щоб пройти нормально, без якихось потрясінь ось цю весняну посівну, однозначно підтримати. Так. Що може зробити і що повинен зробити? Повинен зробити, ми вже говорили, що так, це потрібно було реагувати трошки раніше, а не наприкінці року, тому що ситуація була зрозуміла вже після літа, коли ціни почали зростати і коли почали наші, навіть західні, до речі, також торговельні партнери, відверто говорити в Європейському Союзі, що так, буде зростання серйозних цін, буде зростання в декілька разів, і відповідно буде коригуватися так споживання добрив. А зараз вони мають підтримати, на мою думку, абсолютно точно мають підтримати якраз ось цих малих фермерів, дрібних фермерів, які будуть найбільш вражені ось цією ситуацією з точки зору ціни. І тут, звичайно, профільне міністерство має подивитись, які швидкі, саме швидкі інструменти вони можуть застосувати зараз, тому що фермерам не потрібно буде, скажімо, там десь це наприкінці року отримувати якісь кошти, а потрібно вже зараз щось зробити для того, щоб компенсувати ось цю високу вартість і щоб це не вдарило по тому, що хтось просто перестане сіяти. Ось, і я оце хотіла запитати, також не хочеться, звісно, найгірший сценарій розглядати, але чи можливо таке, що ринок скоротиться, що якісь просто фермери підуть? Ні, знову ж таки, не буде. Тобто такого, це тому, не що буде все-таки такого. Аграрний бізнес, він в цьому сенсі досить такий антикрихкий, скажімо це так. Да, це позитив. У нас агробізнес досить сильний і все ж таки прибутковий, тому я впевнена, що мало хто буде приймати прям категоричне рішення виходити з цього бізнесу. Я, чесно кажучи, таких випадків не чула. Було у мене пару звернень, де маленькі, зовсім маленькі фермери, у яких там, не знаю, менше 500 гектарів, десь 200 гектарів, ось, писали мені, що ж мені робити. Я не впевнений, що я ось цей сезон зможу витримати фінансово. Ось, і я радила, звичайно, там звернутися і до обласних адміністрацій місцевих, так, порадитися, можливо, є дешеві кредити, можливо, ще щось, так, щоб дійсно хоча б короткостроково якимось чином пройти, якщо немає фінансової подушки ніякої, ось, пройти цей сезон. Але, щоб, скажімо так, якихось драматичних, тобто лякати наших споживачів і наших громадян точно не потрібно. Сезон, можливо, не буде просто таким вдалим, як минулий. Ще попереду весна, взагалі, з точки зору погоди, ми не знаємо, який буде врожай, які нам сюрпризи погода і клімат принесуть. Ось, тому маємо просто працювати спокійно, але держава має просто виконувати тут свої прямі, безпосередні зобов'язання і обов'язки. Пані Ольга, дякую вам за роз'яснення. Давайте тоді на цьому позитиві будемо ставити крапку і сподіватися на те, що дійсно звичайно, нас дивляться звичайно. Також чиновники, так. Почують, побачать і будуть підтримувати. Я впевнена, що почують. Дякую вам, що ви завітали сьогодні в такому гарному настрої дякую. До нашої історії. А нашим глядачам нагадаю, що ми мали розмову з пані Ольгою. Залишайтеся з першим діловим. До речі, забула ж сказати, пані Ольга була виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України у 2019 році. Це була пані Ольга Трофімцева. Залишайтеся з першим діловим.